покажу, як збирають тюльпани в Голландії. Така техніка коштує 30 тисяч євро приблизно. Має 10 метрів в гусеницях. Тут вітер, може погано чути мене. І вони кажуть, що тою технікою все визберуть, що після них нічого не стається. Як ви бачите, тут купатися. Ми їх збираємо. Я збираю, продаю в Червонограді на базарі біля перлини. Дивіться, скільки немає. Перлини буду продавати десь вересня. Хто не вірить, я вам показую відео, що це голландська техніка. Молот, вентилятори. Пани вже зібрали, дуже багато. Але ще можна багато знайти. В рубках відбувається техніка. Що з вами поговорити? Щасливо!